На низькому старті в грецькому парку продовжується благоустрій. Сьогодні сюди завітав мер міста, аби перевірити хід робіт. Роботи в грецькому парку йдуть повним ходом, швидко та якісно. Як стверджують будівельні компанії, особливих труднощів або форс-мажорів немає. Все йде за планом. На цей момент уже укріпили схил, який був під загрозою суву. Для цього в землю вбили майже 9 сотень свай. На сьогоднішній день допомоги, в принципі, ніякої не треба. Ми справляємося і йдемо ударними темпами. Вже практично готові три великі сходини, що ведуть в парк з Приморського бульвару, та 5 невеликих, що з'єднують прогулянки від тераси. Зараз триває прокладання екодоріжок, проведення освітлення і зливної каналізації. Біля Потьомкінських сходів вже облаштовано оглядовий майданчик з видом на морський вокзал і море. Поруч буде розташований фонтан. На сьогоднішній день, в принципі, всі тяжкі роботи, які будівельні, вони виконані. От всі усилення, які були страшно дорогостоючі, страшно роботоємкі, вони зроблені. Зараз, в принципі, залишилось, як ми називаємо, більше відділочних робіт і благоустройства. Іменно те, з чого ми сюди прийшли, з чого ми починали. Мармур та інші матеріали спеціально привезли з Греції. Парк має передати атмосферу музею просто неба, вид на який відкривався б з Приморського бульвару. Особлива роль відведена фонтану «Початок початків» та грецьким скульптурам. Я літав в Грецію, ми вибрали 4 скульптури. Это скульптура, которая находится в Афинах, это археологический национальный музей Афины. Это знаменитая скульптура Посейдона. Она будет отлита в бронзе и установлена в Одессе. Это единственная скульптура, вообще ее нет на постсоветском пространстве. К нему, к Посейдону, мы подобрали 3 хор. Это тоже из-за коллекции музея Акропля. Грецький парк планує з'єднати зі Стамбульським тунелем під Потьомкінськими сходами. В цьому є символічний сенс, бо вважається, що грецька та турецька держави недолюблюють одна одну. Але в Одесі представники цих народів роблять одну справу. Я хочу зробити щось, подарок цей міст, як уваження і для старих греків, і для мене, який я скоро 22 років буду жити здесь, і для мера, який він допоможе мені, що це буде займати, називається грецький парк. Також в парку зроблять панорамний ліфт і пандуси, розмістять грецькі скульптури та лавки. Крім цього, тут будуть облаштовані ще 2 зони – дитяча з великим сучасним майданчиком і прогулянкова. Закінчити їх планують пізніше. Частину зроблять до 2 вересня цього року, другу – у наступному році. Ми рухаємося по графіку установленому. Это радует. Сегодня мы обозначили основные такие зоны внимания, на которые стоит обратить сейчас пристальное внимание. Вот такими ключевыми сегодня объектами данного парка является фонтан. Работа связана с самим фонтаном, который сегодня отливается в Киеве, и самой чашей, которая готовится здесь по месту. Вы это видели. Мы уточнили сроки и видим, что ориентировочно в конце августа, 25-го, в 20-х, в последней декаде августа мы планируем уже установку фонтана и его первые такі пробні технічні іспитання. Нагадаємо, грецький парк та музей «Просто небо» обіцяють офіційно відкрити 2 вересня на честь дня народження Одеси. Тетяна Осочук, Ілона Якимюк, телеканал «Академія».